Как бахнуло, слушай, люстра слетела, разбилась, выбежала. Тут горит трава. Диму хлам розірвало там на куски, а вона просто загинула від ушкоджень і ще обгоріла, там пожежа була. Очень огромний чорний дим, небо стало як ночью. Під завалами було чутно мобільні телефони, крики ми не чули, бо будівля продовжила руйнуватися. Коло машини жінка лежала. І мені в цей момент по вайберу позвонив ребенок в істерики. Я очень испугалась. Я эти слова, его этот плач, крик, я, наверное, никогда в жизни не забуду. Мы так хорошо жили. І це все трапилося просто в 2 секунди. У мене вже сил нема. Це монстри, це демони якісь. Отака ненависть, просто обіда. За що ви так з нами? Будь вони прокляті. Що вони роблять? Разве це чоловік? Или чоловіки вони? Разве они себя так ведут? Я даже на русском языке разговариваю. Не на украинском, а на русском. Чтобы они же понимали.